Піклуються про здорову націю та надають медичну допомогу найменшим українцям. Лікувальні послуги установа надає вже понад 70 років. Закарпатська обласна дитяча лікарня створена 1950 року. У закладі діють поліклініка, дитяча консультація, стаціонар та центр реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи «Росинка». Він побудований, перша будівля його створена у 1905 році. Він почав працювати як сиротинець, тому дуже багато людей, старших, говорили, йдемо до Леленса. І то всі знали, що це обласна дитяча лікарня. Ми стали такими дійсно топ-1 в наданні медичної допомоги діточкам. Це біля 300 тисяч дитячого населення Закарпатської області, а наразі ми надаємо допомогу і дітям-переселенцям. Лікарня є спеціалізованим лікувально-профілактичним закладом, що забезпечує висококваліфіковану стаціонарну і консультативну поліклінічну медичну допомогу дитячому населенню області. Центром організаційно-медичного керівництва дитячими лікувально-профілактичними відділеннями. Їх у установі близько 30. Ми надаємо медичну допомогу по 39 медичних спеціальностях. Так що практично всі медичні спеціальності от тут у нас є і можемо їх надавати всім діточкам. Керівництво закладу постійно намагається покращити матеріально-технічну базу. Тому лікарня бере участь у грантових проєктах, у рамках яких проводить закупку новітнього обладнання. Що наша лікарня уже довгі роки, з 2005 року, працює, значить, з проектами, з грантовими угодами. А за ці грантові проекти ми завжди старалися закуповувати найсучасніше обладнання. До прикладу, так ми оснастили відділення, недоношених і реанімацію новонароджених в свій час. В 2010 році оснастили ми повністю наш реабілітаційний центр. Також оснащення отримали по гранту наше інфекційне відділення, лабораторія наша. Тепер оснащення по гранту ТБЦ немає кордонів. Рентген-служба отримала цифровий апарат. Отримали також ми і інше, як лабораторне також обладнання для діагностики лабораторної туберкульозу і резистентності до антибіотиків. Тобто ми стараємося залучати ці кошти, працювати із багатьма організаціями. Налагодили співпрацю у сферах транскордонного співробітництва. Лікарня налагодила комунікацію з колегами з Румунії, Польщі, Словаччини та Угорщини. Обмін досвідом проходить із американськими лікарями. Налагоджені і наразі будуть відкриватися нові проекти. От це по програмі і Україна-Польща, Україна-Румунія і чотиристороння програма ГУС-КРУА, де учасниками можуть бути 4 країни: Угорщина, Румунія, Словакія, і обов'язково в кожній програмі є Україна. Без України з угорськими партнерами у нас проще. Ми маємо кілька клінік, з якими ми можемо співпрацювати. З румунськими теж у нас з партнерами налагоджена співпраця. Налагоджена комунікація із місцевою владою різних рівнів. Представники Закарпатської обласної ради, на балансі якої знаходиться заклад, підтримує лікарню та намагається всіляко покращити умови перебування діток на території установи. По державним закупівлям ми також отримуємо обладнання. Цього року також ми вже отримали і стійку для колонофіброгастроскопії. Також нами був закуплений, отримали ми і бронхоскоп по держзакупівлям. Тепер очікуємо на лапароскоп. Тобто держава підтримує заклади охорони здоров'я за допомогою централізованих поставок і медикаментів по програмах. Ми маємо підтримку також місцевої влади, як військової адміністрації, так і обласної ради. У медичній галузі відбувається постійний прогрес, і тому заклад потребує обладнання, аби мати можливість розширити спектр послуг. То забезпечити лікарню повністю всім майже неможливо. Останнім часом ми отримали чудовий відеобронхоскоп Pentax від європейського проєкту спільного українсько-словацько-румунського проєкту.
Також, як зазначає керівниця установи, оновлення потребує і сам заклад. Це, що стосується благоустрою, облагородження двору та реконструкція фасаду закладу. Модернізувати наші приміщення і, звичайно, обладнання. Обладнання – це номер один. Покращилися не тільки самі, як медична послуга, а покращувалася, наприклад, і комфортність перебування дітей і мам. Надають висококваліфіковану допомогу і малюкам, які передчасно з'явилися на світ. Щороку в реанімації новонароджених лікується коло 400 маленьких пацієнтів. У нас наявна санавіаційна бригада, тобто цілодобово здійснюється виїзд в будь-який пологовий будинок області, і де консультуються та транспортуються хворі новонароджені малюки. У нас знаходяться малюки з різноманітними патологіями. Це і недоношені дітки, і глибоко недоношені, і з різними крайніми ступенями недоношеності. Працюють у відділенні і мобільна бригада, яка за потреби доставляє найменших пацієнтів у лікарню. Діточки поступають з усіх куточків, з усіх пологових будинків Закарпатської області. Ми зараз об'єднали трошки відділення недоношених і новонароджених в одне відділення. Ми об'єднали. В рамках цього відділення у нас працює виїзна неонатальна бригада. Це є, значить, у нас є реанімобілі, оснащені всім необхідним для надання медичної допомоги при транспортуванні малечі, хай це кілька годин буде лялька. На сьогоднішній день відділення забезпечене всім устаткуванням для реанімації новонароджених малюків та стабілізації їх стану. У нас наявне сучасне висококласне обладнання, апарати штучної вентиляції експертного класу, постійний моніторинг, інфузомати, все, що необхідно малюкам для якісної допомоги. Малюкам, що народилися передчасно, та тим діткам, які потребують оперативного втручання, проводять необхідні маніпуляції. Ми оперуємо вроджені вади розвитку у дітей. Тобто це є новонароджені діти, наприклад, такі як атрезії стравоходу. Це захворювання, коли вроджена вада, коли у пацієнта не розвинений стравохід в різних формах. Також є певні напрацювання у сфері кардіохірургії. Наразі саме на розвиток цього напрямку сконцентрована додаткова увага. Основний напрямок зараз нашої роботи – це все-таки розвиток хірургії серця, вроджених вад серця у дітей. Тому це такий момент, який ми можемо кардинально змінити механізм допомоги дітям в нашій області. Тобто це те, що, в принципі, допомога, яка в нашій області не надається. Головним завданням у Закарпатській обласній лікарні є допомогти якомога більше діткам. Адже успішна країна за здоровою нацією.